Цього року ситуація складна і пов'язана з коронавірусом і з економічною кризою, але ніякої дири в бюджеті українському немає. Є плановий дефіцит бюджету в розмірі 7,5% від ВВП. Це сума погоджена з нашими міжнародними партнерами, з кредиторами України. Вона відносно невисока. Якщо порівнювати європейські країни, то дефіцит бюджету європейських країн коливається в деяких 10-14%. Відповідно, 7,5% – це для України помірна цифра, яка абсолютно посильна для бюджету. І на сьогоднішній день так званого касового розриву немає. Ми абсолютно чітко розуміємо джерела покриття. 7,5% – це дійсно біля 300 мільярдів гривень по року. Але ми розуміємо, звідки покривати цей дефіцит бюджету. Ми абсолютно не збираємося управляти в ручному режимі. Бюджет був затверджений Верховною Радою. Були внесені всі зміни ще в другому кварталі. Відповідно, ми живемо згідно цього бюджету. Ніякого ручного режиму тут навіть не передбачається і неможливо. І абсолютно це неможливо. Тобто є затверджений документ, Міністерство фінансів розподіляє кошти по ньому, країна живе по цьому затвердженому бюджету, він виконується. Тут слід наголосити, що вже протягом 3 місяців після зміни міністра фінансів і керівників податкової і митниці план бюджету щомісячний виконується щомісяць. Це навіть є місяці, коли він незначно перевиконується. Тому ми йдемо в тому графіку бюджетному, який прийнятий законом, який запланований, і збираємося виконати його по результатах цього року.